Вітаємо вас на останній лекції п'ятого тижня. Сьогодні ми розглянемо надзвичайно цікаву та водночас об'ємну тему, яка охоплює з одного боку суспільно-господарські процеси на українських землях, а з іншого – розвиток та особливості культури в другій половині 14-15 століть. Розглядаючи українське суспільство в цей період, варто зауважити про його неоднорідність та строкатість. Основними станами якого були шляхта, духовенство, міщани і селяни. Стани являли собою соціально-правові групи людей, які відрізнялися між собою майновим становищем у суспільстві, а також різними правами й обов'язками. Станова організація характеризувалася ієрархічним принципом побудови, тобто одні стани підпорядковувалися іншим, що зумовлювалося соціально-майновою нерівністю. Для цілісного, ефективного сприйняття навчального матеріалу міщан і селян ми детально розглянемо при обговоренні міського і сільського життя. Тому зараз простежимо особливості формування тогочасної шляхти і духовенства. Протягом 14-15 століття відбувається формування нового панівного привілейованого суспільного стану – шляхти, представниками якої були вихідці з різних соціальних груп, та яким надавалися широкі політичні майнові права та свободи. Основним обов'язком шляхти було здійснення військової служби, за рахунок чого і надавалися привілеї. Представники шляхти засідали в сеймі, на якому визначалися основні вектори державної політики. Шляхтичам забезпечувалися виняткові політичні та особисті права і свободи. Так як вони підлягали окремому шляхетському суду, мали ряд привілеїв у торгівлі, землеволодінні тощо. До шляхти належали бояри, дрібна шляхта, зем'яни – середня шляхта, пани – заможна шляхта та князі – титулована знать. Детальніше про них ви можете почитати у відповідному розділі підручника. Щодо духовенства, то воно становило окремий привілейований стан у суспільстві, поділялося на чорне і біле та не підлягало світському суду. Релігійна ситуація на українських землях була складною. Внаслідок монголо-татарської навали київський митрополит Максим у 1299 році перебрався до міста Володимир на Клязьмі, сучасне російське місто Владимир. А в 1302-1303 році за сприяння галицько-волинського князя Юрія I Львовича створено Галицьку митрополію, яка проіснувала до 1347 року. В 1371 році польський король Казимир III отримує згоду від Константинопольського патріарха на створення окремої Галицької православної митрополії, яка була ліквідована в 1401 році. Вже з 1414 року Галицьку єпархію було перетворено на намісництво, на чолі з намісником київського митрополита. Після включення Галичини до Польщі на її території розпочинається активне поширення католицизму. Виникають домініканські та францисканські монастирі за сприяння місцевої польської влади. На українських землях, що входили до складу ВКЛ, після Кревської унії також набуває значного поширення католицизм, що викликало опір з боку православної руської знаті та церкви. В 1415 році за ініціативи Вітовта в місті Новогрудку скликано Собор православних єпископів українських і білоруських земель, на якому було обрано київського митрополита Григорія. Після смерті отця Григорія в 1420 році Вітовт визнає зверхність московського митрополита Фотія. В 1439 році скликається Вселенський собор у Флоренції, на якому було здійснено спробу об'єднати католицьку та православну церкви. Укладається унія між Константинопольським патріархом та Папою Римським. Однак унію не було визнано як на українських, так і на російсько-білоруських землях. У 1448 році започатковується автокефалія, тобто самостійність Московської митрополії внаслідок обрання російським духовенством митрополита Іона. Після падіння Константинополя в 1453 році вплив московського митрополита значно посилюється на українських землях. Тому в 1458 році литовські правителі відновлюють Київську митрополію, яка була окремою від Московської та підпорядковувалася Константинопольському патріарху.